селищною міською радою, їм, вірніше, надано повноваження для прийняття ставок на нерухоме майно, яке має бути не меншим, ніж вказано в кодексі, але на розгляд виносилося, скільки відсотків від мінімальної заробітної плати може прийняти кожна сільська, селищна або міська рада для обчислення вартості житлової і нежитлової нерухомості. До 1 липня ми повинні вислати рішення повідомлення кожному, той, хто підпадає під таку, має у власності таку нерухомість, житлову або нежитлову, яка передбачена кодексом. І 60 днів мають після отримання повідомлення на сплату. Звичайно, що базою для нас є дані з БТІ, і можливо, якщо хтось. Можливо, якщо вона застаріла, або хтось з чимось не згідний і отримає таке рішення, повідомлення, але не згідний, має підійти до нас з документами про власність, і ми будемо вносити зміни і виправляти, якщо щось можливо, чи застаріле, чи можливо власність перейшла до іншого власника. Якщо серед року змінився власник нерухомості, значить по той період, по якій перебував власник, мав у власності дану нерухомість, один платник буде платити за той період, а новий власник з того моменту, коли вступив у власність на ту ж нерухомість, інший власник. Так, пільги встановлюються так само місцевою владою, по ківерцях, зокрема, для квартири не оподатковується 70 квадратних метрів, для житлового будинку 210. Для нежитлового. 140 житлова, так. 210 нежитлова. Це якщо є і об'єкти. Ще раз повторіть. Квартира 70 квадратів. Це загальної площі. Загальної площі. Для житлового будинку 140 квадратів. По ківерцях це тільки по ківерцях. Це по ківерцях. А загальна то 60. Ну, а згідно кодексу, так. 60 і 120. Але в ківерцях прийняли інші ставки. 70 і 140. Можуть сільські селищні ради збільшувати або органічно житлової нерухомості. А житловий будинок 40 квадратів – це приміщення, саме совий будинок і приміщення господарчі, так? Житлове. А, житлове тільки, ага. Прибудову не брали, прибудову? Не брали. З другого кварталу брали прибудови. Вже перший квартал буде обчислюватися виключно по житловій, а з другого кварталу і на житлова. Тому в рішенні повідомленні буде загальна сума стояти. Ну, ми, звичайно, перед тим, як слати, маємо обрахувати. Але якщо хтось десь щось не згідний, то з документами про власність до нас і будемо виправляти. Ну, так як перший рік, то будемо. Це в першому кварталі у нас ставка, а вже в другому кварталі. А де житлова, яка буде тоді? 210 – це по ківерцях. Це рішення міської ради. Ну і ставка від мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр буде становити 1% від мінімальної заробітної плати для житлової нерухомості і 0,5% для ківерців. Але кожна сільська селищна рада приймала своє рішення і, ну, в принципі, в нас теж є, а можна поцікавитися або в нас, або в кожній селищній або в сільській раді. Конкретно по ківерцях 1% житлова і 0,5% нежитлова від мінімальної заробітної плати за квадратний метр. Ми працювали з сільськими селищними радами і міською радою, щоб мінімальні робити це, не робити високі ті накрутки, а щоб мінімальні, щоб людина могла сплатити такий податок, щоб було реально. Учасники війни, учасники антитерористичної операції, хто з пільгів має чи будуть все-таки передбачені? Немає. Не передбачені. Не передбачені. Інваліди дитинства нікого. Не передбачені. Для громадян пільг, як таких пенсіонерів, інвалідів, не передбачені. А якщо власник на пенсії, який відсоток?
500 за квартиру, а скільки тоді, куди? Немає, де що це буде. Які пенсіонери мають жити? То це по 140 квадратів. Так, якщо вже все відкрили, всі не житлі, все. А якщо документа ж немає на право власності, є ж такі багато, як це відмають? От в 15-му році ми вийшли, вже в нас є сформовані рішення повідомлення. Там небагато громадян, в Похиверцях це буквально десь до 30 чоловік. Якщо є якісь помилки, будете до нас підходити з документами на право власності, будемо виправляти. Але надалі, я так думаю, воно не залишиться без реагування, буде воно все-таки підраховуватися, бо в БТІ в кожної людини не все є оформленим. Звичайно, що кожна прибудовка не є зафіксованою. Або взагалі немає документів. Ну, з часом, я так думаю, що воно буде наповнюватися, ця база, і це буде як резерва. Дуже підключатися в день, до небо може газове господарство, це ж все ж буде підключатися. І будуть збиратися дані про наявну нерухомість, і будемо дораховувати, долучати нових, і з цього року почнемо, а далі будемо виправляти. Ну, до нового року ви маєте зробити базу. Так, ну, в нас вже яка є наявна база, ми вже вийшли на рішення повідомлення до 1 липня, в цьому році вийшли, вперше. В будинку проживає дві сім'ї. Ну, будинок поділений на дві половини. Кожен має право власності на свою половину. Звичайно. Так само будуть сплачувати. Так. Буде два власники, і площа буде поділена на двох. Так. І якщо під пільгу будуть підпадати, то будинок буде платити. Але це будинок на половині, читається квартира 1 і 2. Це тоді піде по цьому, по квартирах. Наскільки зрозуміло. Якщо квартира пополам, значить на двох людей. Ні, не квартира. Ні, чи квартира, будинок. А чому ми на 1-2? Ми на 1 будинок, тільки що на 2 власники. Площа буде ділитися на 2. Ні, ні, 2 власники, 2 документи на право власності. 2 документи на право власності. Але будинок один. А хто немає, наприклад, немає права власності, так як в селі є погосподарський номер. Будинок розділений, є 2 погосподарських номера. Наскільки є такі випадки, що будинок розділений, має хтось частину права власності один і другий, але номери, отак як каже Лариса Петрівна, не поділені. Будемо враховуватися. Це немає знайти, що номер не поділений. Право власності не 2 господаря. Так, 2 господаря. Є, що залишають у спадщину на 4. Є, що на всі члені сім'ї є. Всі члені, значить, 1/6, 1/5. Але тут є нюанси. Якщо винесено в натурі, тобто поділено, що це ваш вхід, це ваша частина. Якщо у вас просто є 1/4 чи там 1/2, але не винесено в натурі по документах, то буде один платити. За рішенням розводу або за рішенням суду. Якщо один вхід, так? Так, якщо, дивіться, в нас є така ситуація по квартирах. Тобто в нас майже всі приватизовані квартири, там 1/4, 1/2, 1/3, в кого там скільки членів приватизовано. І в нас вони в основному не винесені в натурі. Тобто не поділено, що це моя кімната, це там сина чи дочки. Ну, ми ніби володіємо 1/4, але в натурі воно не винесено. Власником тут виступає один, хто є квартиронаймачем. І тоді ця частина вважається, що це площа для одного буде вважати. Тобто, якщо квартира 70 квадрат, чи там 75 квадратних метрів, буде 70, значить оподатковуватися, 5 – ні. Зрозуміло? Між собою буде тоді вже розбиратися. Ну, навпаки, 70. Так, 5. Оце буде враховуватись і балкон, і все, так? По документах. По свідоцтву на право власності, на нерухоме майно. Що написано в праві власності? Наприклад, квартира. А в квартирі включено гараж, підвал, всі коридори. Входить в загальну площу. Все це рахується в загальну площу. Як ви не робите? Вони все ж враховуються. Якщо будинок, значить є все. Там є. Різні ставки. Що у вас пише, свідоцтво про право власності. Читайте, у мене підділяється. У мене 70 квадратів не буде. До господарських та садибних будівель, допоміжні нежитлові приміщення, до яких мережі сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, погреби, навіси, котельні, бройлерні, трансформаторні підстанції тощо, інші будівлі. Оподатковують. Входять до нежитлової мережі. Але це до будинків. А в квартирі?
якщо в квартирі, це вже є житло. Саме не житло. Якщо це квартири. Ну, всередині в квартирі, що батарея? Гараж. Гараж, підвал. У мене там ще були документи. Да. Значить, в кожній. Треба розділяти себе. До нежитлової входить чи що? Чи воно рахується житловою? Ні. Та якщо до нижньої перший, нижній підвал, третій поверх, воно не входить до житлової? Вона ж другої. Треба дивитися все документи. Що? Буде не ще якось житло, а не житло. Підходити з цими документами? Поки ще не пізно, поки ви ще не нараховували, то люди хай краще... Ми вишлемо повідомлення, і буде час 60 днів, щоб підійти до нас і вияснити. І ми зможемо його сформувати, або що. То ми людям повинні сказати, значить, що 60 днів люди до вас хай підходять. Від дня отримання повідомлення. Від дня отримання повідомлення, і хай з вами потрясають всю площу. Хто не згідний з чим, то підходити з документами, щоб ми змогли, мали час перебувати і витримати. Тому що із ДТІ дані я впевнена, що вони є достовірні. Хто оформляв, коли нерухомість, звичайно, що і зміни могли відбутися, і хтось міг їх вже зафіксувати або змінити з тих пір, як краще інформації. Прийняти ставки 1%, 2%, які ставки можуть прийняти на найнижчі. Міська рада наша прийняла 1% і 0,5%. Які можуть бути найнижчі ще ставки? Чи вже нижче 1% не можна? Можна. Можна приймати на розгляд місцевої влади, приймали в сільських радах є, що приймали менше. Сільські, селищні можуть збільшувати граничну межу житлової нерухомості, бо зменшується база оподаткування, самі вже рішають. Є, що прийняли й менше. Є, що прийняли. Є навіть і 0,3%. Сільські ради приймали, розглядали конкретно. Є поселення. На нежитлову основному. На нежитлову приймали менше. Там і клуні, все швидко. Приймали менше. І переважній більшості приймали менше. А ваша країна є якоїсь у нас тільки немає? Чому не брали всіх? Брали всіх. Брали всіх. Брали всіх. А чому в нашій міській раді не подумати лучше синичка в руках, чим журавель в небі? Щоб люди не думали, як документи переробити, як зробити 5%. 0,5. Коли робили аналіз, коли приймалося це положення, то виходило з того, що в нас в основному великі будинки зараз, це вже нова житлова забудова. Ці старіші, там де живуть така середня категорія населення, там вони до 140 квадратів. Тобто це, ви розумієте, що таке 140 квадратів. Це досить немаленький будиночок, 140 квадратів. Тут невелика відсоток попадає під цей. Так само квартири. Навіть трьохкімнатна квартира, така стандартна в нас, це десь 66-63 квадратних метрів. Так. Мало таких, що... А нежитлові приміщення, вони оподатковуються повністю усі, чи там не так само, від певного метрожитку? Ні, там немає пільги. Немає там пільги. На нежитлове немає. Там скільки є, чи багато? Але має бути багато. Якщо у вас гараж, це не буде установлено. У вас мікрофон. Я скажу, що оподатково не бачить. Вона не бачить право власності до вас гаражу. Вона має цілий стиль. Добре. А нежитлове приміщення, нежитлові приміщення оподатковуються всі. Так, все, що є. 0,5%. Ну, принаймні, починаємо з того, що ми маємо зараз базу. Але на сьогоднішній день по нежитловій забудові для фізичних осіб немає документів на нежитлову забудову. Тобто вас... Я хотіла спитати, в мене немає документів? Нікого немає. І як воно має оподатковувати? Воно на сьогоднішній день не буде оподатковувати. Тому що немає, це оподатковується те, що у вас є в документі вписано. Розумієте? Воно, напевно, до того дійде, що будуть... Можливо, є Що ще на систему оформлення його, щоб зараз, тому що, наприклад, як сарай, то вони ще не здавали. Він в 59-му році, він до сих пір ніде не реєстрований. Якби була спрощена система, що приходять, заміряють і оформляють, там проплачуєш БТІ за ту роботу.
Оце так би міська рада ще трошки. Скажіть, будь ласка, коли ми проводили взаємну інформацію по нарахуванню субсидій, виникали такі питання. Є дві квартири, або є квартира і будинок, власник один. От як буде братися і на один окремо, і на другий окремо? Чи буде воно сумуватися все разом? Буде на одну квартиру і на один будинок. Сумарна буде, це вам 210 квадратів, це буде сумарна пільга, незалежно від того, скільки у вас будинків, квартир. Все інше буде податково. А дача куди буде приєднувати? Дача йде зараз до житлової, вона так само буде податково. Ну, то, а дача, от квартира є і дача. То, дача йде, якщо до житлової. Я не знаю. Дача, якщо житлової, будинок. Це що, до квартири? А, як будинок. До квартири. Це якщо є, так, до На дороги, на садки, на інфраструктуру. Тихіше, у кого немає документів, то і буде. Ще питання. Йосипівна, ще у вас щось? Ні. Скажіть, наприклад, якщо в селі будинок. Один тільки будинок, а інші прибудови так само будуть оподатковуватись, як нежитловий? Ну, всі прибудови рахуються до нежитлового. Так само. З того, що починали, якщо оформлено, то на сьогоднішній день воно вже буде оподатковано. А надалі це, напевно, буде резервами для нашого бюджету. Нежитлова – це те, що знаходиться на фундаменті. Тобто, якщо там стоїть якась будка шопа, вона ну, така тимчасова, то вона не є. А те, що стоїть на фундаменті. На капітальному фундаменті. І на якусь, на що є документи. То збудував те, то сарайчик, то якусь тепличку маленьку збудувала людина. Через те, що господар сьогодні думає, як вижити в сьогоднішніх умовах. Значить, те, що стоїть на фундаменті. Тому, напевно, сільські і селищні ради все-таки ну, зважили до того, дуже ну, приділили тому значення. І не брали потолок, а все-таки розглядали. І брали менше відсоток, ніж, наприклад, півдесяток. Це не нульовий. І є такі сільські ради, щоб рани менш. Все такі зміни, які вони мають. Все те ж. Скільки господарчих будів? Дуже багато всяких. Тут на лісі все. На власне. Речі. До цього року пройде так. Може, да? А потім, що сільська рада прийде сама, добровільно опише і третій. Сільська рада буде залучатися, це ж податок, який рахується, місцевий податок. Вони резервом до наповнення бюджету. Прийдуть, перемірюють і плати. Документи є, нема, а плати, так? Ні. Тоді будуть старатися виготовляти документи. Технічні, ну, паспорт на те все. Може, якусь процедуру спрощення зроблять на право власності? Ну, наприклад, технічний паспорт, чи ж на квітні? Сільська рада, мені здається, буде зацікавлена. Це ж наповнення місцевого бюджету. Збирання вказано. Так само збирання вказується до нежитлової нерухомості. Добре, якщо він на фундаменті, капітальний, він є. А якщо він не на фундаменті, то цей місце? Ну, то я не думаю, що він скріплений. Добре. Не на фундамент. Ну, впише гарно. Збирання. Збирання, все, що є, на вісці, ну все, погиби, на вісці, зразу гарні ті будки, всякі, знаєш, тут.
А ще ви казали нерухоме майно, ці гаражі, да, клуні, це все. Якщо то до 200 квадратних метрів не оподатковується, а лишні? 210, так? А лишні буде оподатковувати? Так. А до 210 не буде, в селі? Тоді будемо розбиратися. Лишні все розбиратися. Лишні, а значить, не вирішити. Але це зібрати спеціально. І збиратися. До мінімальної заробітної плати чи від надходження сумарного надходження сім'ї бюджету? Якщо буде змінюватися розмір мінімальної заробітної плати, збільшується заробітна плата мінімальна, збільшується відсоток оподаткування. Відсоток не збільшиться, а сума збільшиться. А сума збільшиться, не відсоток, а сума збільшиться. Тобто підокремлюється в цьому році, на наступний рік, 15-му, буде братися це, чи буде братися повністю 14-му? До дати, коли перейшло власність до іншої людини, вирахується, буде платити один перший власник, а з моменту вступу у власність буде платити інший. Велика площа діліть на чоловіка, на жінку, на дітей і все. Ділити, ти кажеш, Люба Володимирівна. Так міська рада каже, що воно повинно бути. Лариса Станіславівна, ви говорите, не чують інші. Що запитували, вони не чують там. Ні, це повторилося. Друга половина на жінку, але будинок стоїть на чоловіка. Ні, розділено на двох. Але вхід один. Право на власність окремо на жінку і окремо на чоловіка. Ну, значить, і два власні. А якщо це єдиний? Якщо різна, Вони зовсім інші люди, в одному будинку. Потім, коли ці померли люди, то ця половина будинку перейшла на дружину. Окремо є чоловіка, окремо дружина. За оподаткування 2014 року, там інше. Тому чого так мало платників? Тому що там ще йде 250 квадратів площа. А вже з 2016 року буде база 2015 року, і вже там відповідно площа менше. Тому за 2015 рік там практично платників таких немає. Тому що там квартира, по-моєму, 110 квадратів, якщо я не помиляюся, будинок 250. Значить, в 16-му році ще більше буде. Дуже будуть ще такі зміни можуть бути. Чому кажете більше? Може, місцева влада перегляне. Виходить, треба свою квартиру збудувати з кожним роком. Треба її одрізати кусочок, стінки переносити. Наші діти платили за яблуні, за садки. За кутів, за собак. За кожний кусочок, за димоходи смотрели. А собачі будки там не вмисли? Димове. Не, що там?